Кабмін зобов'язав лікарні звітувати перед громадянами про наявність ліків. З 1 вересня медичні заклади зобов'язані розміщувати інформацію на сайтах та стендах про наявність препаратів. Ну, а лікарі не мають права змушувати пацієнтів купувати медикаменти, якщо ті є в лікарні. Про це йшлося на сьогоднішньому урядовому засіданні. Треба відкрити абсолютно інформацію для українських громадян, щоб кожен громадянин знав, що в такі-то ліки є в наявності, і він може гарантовано розраховувати на їхню безкоштовність. Або знає, що таких ліків немає на сьогодні в наявності, а для нас це буде завдання придбати такі ліки.